Львів – особливе та неповторне місто. Місто архітектури, пива та кав'ярень. Саме у львівській кав'ярні можна підтвердити чи спростувати стереотипи, які склалися про місто Лева. О, день добрий! Чеш, єстем Яцек, Жеч Посполіта. Петро, канадійська діаспора. Барсом і пшієнні. Львов – та є місто кави і дощу. Офіціант, попрошу кави. Будь ласка, ваша кава смачного. Перепрошую, але тут тільки кава, нема води. Ну так, Львів – місто кави та дощу. Зараз накапає. Кава по-львівськи. Офіціант, я перепрошую, а скажіть, будь ласка, чому у Львові настільки красива архітектура? То ще ви Сихова не бачили? Прошу? Ну як тобі пояснити? Просто у нас гарна архітектура, бо вона формувалася під впливом декількох імперій. Адже Львів під час свого становлення був під Австро-Угорською імперією, під Радянським Союзом та, звичайно, під Польщею. Тобто на Львів мала вплив Європа та Росія. Саме так. Саме тому у нас така гарна архітектура і такі погані дороги. Який все-таки чудовий день! Канада! Польща! Чоловік! Чоловік! Любезніший, а не подскажете ли приїжджому, куда лучше сходить на екскурсію? На Личаківський цвинтар! Цвинтар, как интересно. А как попасть на цвинтар? Дуже легко. Виходите на вулицю Героїв УПА, повертаєте на вулицю генерала Чупринки, потім йдете по Євгена Коновальця, потім гордо приходите Степана Бандери, виходите на Джохара Додаєва і закінчуєте свій хрестний хід уже з вінками на вулиці Січових Стрільців. На цвинтарі. Там для вас буде цвинтар. Дякую большое, я запишу поки. Такий позитивний. Офіціант, я перепрошую. Офіціант, я чув, у Львові є величезні проблеми з водопостачанням. Ніяких проблем. Це просто мешканцям спочатку роблять манту, потім відключають воду і дивляться на реакцію. Сучасна медицина! Прошу пана, попрошу о попільнішки Хчавден запаліч. Перепрошую, але у нас в громадських місцях не палять. А, розумім, культура. Культура, так. Культура, то є культура. Перепрошую, третій раз за день смітник не попав. Чоловік, можна вас на секундочку? Так, так, так. Для тебе хоч цілий день тут буду стояти. Вот скажите, пожалуйста, у вас в кафе заявлен Wi-Fi, так. А интернета нет. Так. Принесите мне книгу жалоб, я буду жаловаться. Ось, будь ласка. Это ж планшет. Ну, у нас модне європейське кафе, тому, відповідно, така книга скарг. Так, подождите, но для того, чтобы написать свою жалобу, я должен зайти на ваш сайт. А как я зайду на ваш сайт, если у вас Wi-Fi нет? Нема Wi-Fi, нема скарг. Саме тому львівські кафе мають ідеальну репутацію. Офіціант, а ще я чув, що колись у Львові монахи варили смачне пиво. Про це була навіть знята реклама. Так, правда. Але те, що зараз варять львівські монахи, показують максимум у надзвичайних новинах по ICTV. Чоловік, можна вас? Такой интересный вопрос. Вы только не обижаетесь. Вот вы стремились в Евросоюз. Это для того, чтобы быть поближе к геям? Как раз навпаки.
Ну хіба то дощ? То так, полтва парує. Цей дощ може зрозуміти тільки справжній львів'ян. Адже тільки у Львові спати в маршрутці на сидінні – це ознака того, що ти багато працюєш. Тільки у Львові, проїхавшись у тролейбусі, можна одночасно здійснити мандрівку у минуле. Тільки ми, львів'яни, ходимо на дискотеку тільки тоді, коли вже на ногах єлі стоїмо. Ми, львів'яни, своєрідний народ. Але, можливо, саме ця своєрідність допомогла нам започаткувати першу залізницю, відкрити перший готель. Саме у Львові було засновано перший професійний театр, відкрито першу українську школу, винайдено газову лампу та запущено повітряну кулю. Саме у Львові збірна України по футболу ніколи не програє.